Втомилися від сухої та зневодненої шкіри? Тоді цей набір стане вам в нагоді. Комплексний догляд з 5 продуктів. Перший продукт – це пінка для дбайливого очищення вашого обличчя. І переходимо до першого етапу зволоження шкіри нашим тонером. Він насичує вашу шкіру вологою та підготовлює до наступних етапів догляду. Наступний етап – це наша сироватка. Вона вирівнює тон шкіри, також позбавляє вас пігментації та освітлює вашу шкіру. Наносимо кремчик під очі. Він врятує вашу шкіру від темних кіл, а також зволожить її. А також він має дуже зручний дозатор. І тільки після цього ми наносимо наш кремчик, який захищає вашу шкіру від впливу навколишнього середовища, а також попереджає старіння вашої шкіри. А ціна цього крутого набору, який складається з 5 різних компонентів, всього 445 гривень.